Якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, в всякому разі, коли я чув народну пісню, щось ми хвилювали. Такі люди народжуються як дарунок для усіх інших. Усе його яскраве, але, на жаль, дуже коротке життя було сповнено мистецтвом, музикою, любов'ю до людей та рідного краю. Володимир Івасюк усе життя навчався, мріяв та читав. Цими днями йому виповнилося 75 років. Яким було дитинство майбутнього генія, пісні якого й досі надихають нові й нові покоління українців? Нашу розповідь почнемо з самісінького початку, тобто з рожевого дитинства Володимира. Бо саме так його описала молодша сестра композитора, надзвичайно чуйна пані Галина. Нам вдалося зустрітися і почути усе з перших уст. Перші мої спогади, згадки, безперечно, це наше дитинство, рожеве дитинство. Ви знаєте, ми жили в напрочуд красивому краї Кіцманщині, де були розкішні ліси, де були гаї, де були стави. І, відповідно, наше дитинство проходило весело, безтурботно. Але в нас було дуже багато різних забав. Це були і гра, і в ножі, це були гра і в лісах, і в ставах, де ми навчилися дуже швидко, гарно плавати, не боятися води. Але Володя, ну я, це були вчительські діти, тому, ви знаєте, питання навчання не могло бути інакшим, як найкраще. І поведінка так само, кажуть, що ви знаєте, та це, каже, таке та вроді дітей учительських. Я не знаю, чи так, але принаймні так воно було, є і мало бути. Він брався за все. І він, що міг, вчився біля своїх татових братів, дядька Дмитра і Юрія. В той же час він уділяв і нам, сестрам, дуже велику увагу. Він нас навчив стріляти з катапульки, він навчив стріляти з трубочки, стріляти із рушниці. Ну, але, безперечно, це музика і школа, це було дуже велике значення. З-поміж усіх історій дитинства нас найбільше вразила історія про Мілю. Саме так звали нянечку Володимира і Галини, а згодом наймолодшої дитини у сім'ї Васюків – Оксанки. Вона з'явилася у нашому домі, коли Володимиру було 2 місяці та прожила з нами 45 років. Це слова, які сказала сестра музиканта. Деталі цієї непересічної історії вас просто зачарують. Послухайте. Це було дивовижної долі дівчина, панна, жінка, яку вивезли на Донбас в 44-му році, і вона там, пропрацювавши декілька років, вона пішки повернулася на Буковину. Вона дуже багато розповідала нам казок, вона співала нам пісень. От, і вона, звичайно, досить так з великою любов'ю ставилася до нас. Я колись її була запитала, Міля, кажу, чому ви не вийшли заміж? Адже і такі до вас залицялися. Все, вона каже, а мені на що то було, я мала своїх 3 дітей. Слухаючи розповідь пані Галини, ми відчули ту любов і безмежну опіку, в якій виростали діти у сім'ї Івасюків. Батьки привчали до порядку, дбали про те, щоб діти завжди були зайняті. Дитина, що грає на скрипці, красти не буде, повторював батько Володимира Івасюка. То були прекрасні роки, і вони якось так намагалися нас ізолювати від цих негараздів, непорозумінь. Це були просто по годинах прогулянки лісами, все. Але не нав'язливо, по крапельці. Вони нам розповідали, тато розповідав, що таке гулаг. Як не дивно. Ви розумієте, ми повинні були знати. І ми знали, що про це не варто говорити, розповідати. Ту трагедію, розумієте, які пережив наш народ. А мама, відповідно, із найбагатшої земель степової України, Запорізької, на межі з Херсонщиною, вона розповідала про страшні голодні роки.
Але це все історія страшна, трагічна нашого народу. І то ми знали. Знали з 11-12 років. І ще ми дуже багато, звичайно, читали. Тато купував нам казки народів світу, будь-яке видання, щоб... Але була одна умова, то має бути на українській мові. А може в цьому весь секрет? Великий баланс любові та постійної праці і виростив генія? Творчість просто заполонила Володимира. Музика стала частиною життя ще з глибокого дитинства. Але як так сталося, що двоє з трьох дітей у сім'ї вибрали медицину? Вчилися одномоментно дуже добре. Я в школі, а Володя – медінститут і два курси музичного училища. Ми все мали встигати. І крім того, він створив ще камерний оркестр. Він був концертмейстром, тобто першою скрипкою ансамблю пісні і танцю медичного інституту. Це було дуже природньо, тому що ми з музичної школи вийшли дуже підготовленими, добрими музикантами, непоганими. І ми могли себе застосовувати в медичному інституті чи там в університеті, хто був. Тому що була добра підготовка і добрий рівень знань. Постійне навчання, вдосконалення, мрійливість і працьовитість, Володимир Івасюк був надзвичайно талановитим і дорослим не по роках. Пані Галина говорила про мажорність, тобто позитив, яким заряджали твори її брата. Але у піснях прихований глибокий зміст, свободна і безмежна любов до рідного краю. Може, саме тому у складні часи, з покоління в покоління, українці шукають поради і натхнення у музиці Івасюка. Признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах і черзілля шукала, сонце руду знайшла і мене щарувала. Важливо, скільки вам років, 9 чи 90, ви мусили б чути хоча б один раз у своєму житті легендарні твори Володимира Івасюка. Проблема лише в тому, що все менше людей знають і пам'ятають ім'я та прізвище творця. Тому відповідальність бабусів, дідусів та батьків нагадувати своїм дітям та внукам про цей неоціненний спадок. Чи впізнаватимуть з першої ноти легендарні мелодії, які прописані у нашому генетичному коді поруч з вишиванкою та творами Шевченка? А поки бабусі з дідусями готують оповіді і плейлисти для наших глядачів, ми розкажемо про людей, які з року в рік вшановують пам'ять геніального українця, організовуючи вечори пам'яті, концерти, телепрограми і навіть фільми. Щоразу нове читання, нові деталі життя та творчості Володимира Івасюка. І це чудово! Сьогодні ми маємо можливість потрапити на концерт до 75-ліття з дня народження Володимира Івасюка. Володя пішов від нас дуже юним, дуже молодим. Пісні його залишилися юними і молодими. Але ще, зокрема, для нас є дуже трепетно те, що на сцені діти. Діти такого, юнаки, юнки такого віку, як був Володя. Та пісня кожен раз оживає і знову грає новими барвами саме в їхньому виконанні, саме в їхньому прочитанні. Ну і це, зокрема, свідчить про те, що Володина музика є десь позачасся, тому що лише вічний може так зачіпати струни душі і так трепетно відгукуватися в людях будь-якого віку, від малого до великого. Такі заходи є надзвичайно важливі, тому що ми мусимо передавати цю пам'ять, ми мусимо передавати цю пісню, ми мусимо підтримувати в ній отой життєдайний вогонь. А вогонь плекають юні. Зокрема, такі заходи є для нас дуже трепетними і важливими, тому що
З року в рік поспіль ми запрошуємо родину Володимира Івасюка. Вони завжди є присутні на наших концертах. А ще такою класною родзинкою є те, що в студентському духовому оркестрі концертмейстер наш, пан Петро, який грає на бас-гітарі, він особисто знав Володю Івасюка, вони ходили разом на каву. Не ховай очей, блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Так, ми віримо, і пам'ять, і пісня будуть поміж нас, у них наша сила. А сюжет про композитора та письменника підготувала я, Даринка Попко, та моя колежанка Софія Кащишин, а також уся студія «Рожеві окуляри». Далі буде.